З вами і з Духом Твоїм, читання Святого Євангелія від Марка. Слава тобі, Того часу Ісус пішов до свого рідного краю, а за ним йшли слідом Його учні. А коли настала субота, Він почав навчати в синагозі, і багато з тих, хто слухав, дивувався, кажучи. Звідки в нього це? І що за мудрість дана йому? І що за чудеса творяться його руками? Хіба він не тесля, не син Марії, та не брат Якова, Йосії, Юде і Симона, хіба не його сестри тут з нами? І вони спокушалися через нього. А Ісус їм відповідав, що пророк. Буває без пошани лише у своєму рідному краї, серед своїх рідних і у своєму домі. І не міг він там жодного чуда зробити, тільки оздоровив декількох недужих, поклавши на них руки і дивувався їхньому невірству. Тож обходив довколишні села, навчаючи. Слово Господнє, слава Тобі Христе. Дорогі брати і сестри. В цей чудовий липневий день в цю неділю. Не знаю мені чомусь завжди асоціюються ці літні такі погожі дні, наповнені світлом, зеленю, такою гарною погодою. Мені чомусь асоціюються з якоюсь атмосферою, не знаю, свята, такої неділі, які я переживав у дитинстві, коли якось все стоїть на своїх місцях, якийсь такий затишок і спокій на душі. Ну, не знаю, це такі мої асоціації, якими я з вами ділюся. Сьогодні чуємо такий фрагмент, який є досить цікавим фрагментом. Я дуже часто у проповідях намагаюся підкреслити і пояснити, звідки і як. Боже Слово саме про що розповідає, і звертаю вашу увагу, що е, дуже часто є такі речі, що щось написано спеціально для повчання. Ну, наприклад, сьогодні ми згадуємо пророка, дай Боже пам'яті не забутися і про нього в проповіді ще згадати. Але тут е, згадується саме Слово Боже, конкретно, е, в якому цей пророк згадує тето і тето. І він конкретно цитує це Боже Слово. Тобто це. Передання послання конкретне далі. В псалмі, ну псалми, ми добре знаємо. Це е, такі поетичні віршовані молитви, які є і на тему прославлення Бога, і на тему журби, покаяння, скрухи серця, е, на тему подяки, веселощів і так далі. Е, в другому читанні тут Святий Павло пише про те, що він переживає різні труднощі. Натомість в Євангелії ми з вами читаємо про те, що якби, повчання як такого немає напряму. Це не притча. Це не якась історія, де, наприклад, хтось комусь каже щось. Це історія якби, з від'ємною від вагою. Ось так. Тому що тут Ісус не так каже, як не мав як сказати, ось, напевно, так можна це окреслити, тому що він би хотів сказати, і хотів би чудеса зробити, і хотів би, напевно, його серце було переповнене прагненням, аби і постілювати людей, і повчити людей, і допомогти людям. Ну, передусім, допомогти своїм. Напевно, не якомусь там капернауму чи якимось там весаєді і іншим місцям, там де він робив більшість своїх чуд, взагалі кількісно, а своєму рідному Назарету, але не зміг. Чому читаємо через його ось цих всіх сусідів? І дуже важливо до цього фрагменту прислухатися і зрозуміти, бо насправді це не про тільки ту ситуацію, це про ту ситуацію, яку ми з вами можемо переживати насправді дуже часто, і для розвитку нас як людей, навіть не тільки в плані духовності, але взагалі в розвитку нас як людей, як людей розумних мислячих, розуміння цього фрагменту є просто-напросто фундаментальним. Але давайте по черзі. Отож, річ перша. Ісус, як ми добре знаємо, народився в Назареті. Так? Е, ну, так чи не так? Я не знаю. Випишіть в коментарях. Зараз я спеціально взяв моніторити телефон, дивитися. Отож, Ісус народився в Назареті, так, це його рідне містечко. Е, і там зібралися його е, родичі, зібралися його сусіди, е, і люди це все діло гарненько слухають. Ось зараз є люди, які також з із Ізраїля дивляться, можуть підтвердити мої слова, що Ісус народився в Назареті. І люди гарнесенько його слухають, позбиралися, щоб послухати. Так, ви тим часом коментарі пишіть, я буду слідкувати. І стається халепа. Люди не хочуть його слухати. Через що це відбувається? І відбувається багато різних причин. Починають перераховувати, що от, мовляв, хіба ж це не, не Тесля. Ну, тобто Йосип був теслею, Ісус був теслею, як читаємо, син Марії і брати його перераховані, імена братів, імена сестер не перераховані. Е, буквально ремарочка про цих братів і сестер. Дуже часто наші брати-протестанти кажуть, що ось там, мовляв, у Марії були діти. Бо ось тут написано, що є брати і сестри. Ви Дачі цього каналу, цих проповідей, чи то наживо, чи то в записі пізніше, ви добре знаєте. Я це кажу для тих людей, які можливо випадково потраплять на канал і, можливо, раніше цього не чули. Ще раз ремарка, що ви точно знаєте, але є люди, які можуть не знати, тому краще повторитися, ніж ні разу не сказати. Отож. Цей аргумент він може пасувати в східних мовах, десь, в романських, але не в українській мові і не в східних мовах, тому що в нас вважають людей братами і сестрами, ті, які є двоюрідні, троюрідні і так далі. І так далі, і так далі. Слід сказати, що є досить велика трудність в перекладі пояснити людям. Скажімо, починаючи навіть вже із Польщі, хоча це теж слов'яни, і також мова їхня слов'янська, і понять багато, їм є зрозумілим, але їм складно пояснити, що таке двоюрідний брат. Тобто, кажеться, що це там син тітки, але ну, син тітки це не те саме, що двоюрідний брат, так, звучить по-іншому, інше визначення, чи там троюрідні, чотирюрідні і так далі. В них вже ці поняття не фігурують. Брат це брат, тобто ось наша мама, ось наш тато, і ми брати. І все. А в євреїв там було прийнято: якщо це родина, навіть якщо далека, дуже далека родина, то все рівно називається братом. Я думаю, для вас це це зрозуміло. Так, і Алла врятувала ситуацію. Алла написала коментар. Алло, дякую. Ісус народився не в Назареті. Я це спеціально сказав. Щоб ви, ну, щоб ви написали, щоб ви почали мислити, відреагували. Правильно, Ісус народився в Вифлеємі. Як співають усі колядочки в Ефлеємі новина, всі стопчики колядок перераховувати не будемо, але дуже важливо, щоб ми це пам'ятали. Але дивіться, я спеціально це зробив, щоб ви зрозуміли і могли поставити себе на місце, по-перше, земляків Ісуса в Назареті, які думали, що Ісус в Назареті народився. Потім, далі звернімо увагу на людей, які потім знову ж не слухали Ісуса. В тому числі серед цих людей, які не дуже слухали Ісуса, були навіть його апостоли, які казали, чи може бути з Назарета щось доброго взагалі. І потім пізніше фарисеї дорікали, кажучи про те, що не походить, не може походити пророк з Назарету, тому що Месія прийде з дому Давида, з Вефлеєму. В чому була їхня помилка? В тому, що вони думали правильно. Сьогодні я хочу про це говорити, так що можуть бути речі правильні, але неправильно застосовані. Тобто, правильно, що він має бути з вифлеєм, а ви розібралися? Можливо, він не народився в Назареті. Бо якщо подивитися на життя Ісуса, воно було вже починаючи від Зачаття, від його народження, від його перших дитячих взагалі, років, досить таким бурхливим і непростим. Тобто, він справді батьки його з Назарету. Народився в Вифлеємі, потім тікали в Єгипет, потім з Єгипту повернулися вже знову в Назарет. Тобто треба сказати так, що дитинка так трошки помандрувала в свої малечі роки. І в чому була помилка і цих людей, і тих наступних, які будуть його слухати, навіть включно з апостолами, В тим, що вони робили висновки, не розібравшись. Є таке поняття. Сьогодні спробую його вставити в цю проповідь як комплекс Данінга Крюгера. Який полягає на тому, що неуки тому й науки, тому що вони не усвідомлюють, що вони неуки. Ну, це, якщо так дуже сильно спразувати, дуже сильно скоротити. Так що от людина, яка думає, що вона щось знає, то вона настільки знає мало, що вона навіть не усвідомлює меж своїх некомпетентностей. Вона навіть не може усвідомити, наскільки вона сильно помиляється, і наскільки вона взагалі не роззібралася в тематиці. І сьогодні ця проблема дуже гарно проявилася в сусідах Ісуса. З якими він разом ріс, як там дитяча пісенька каже, яку сьогодні варто згадати, що там Ісус м'яча ганяв, також своїх друзів мав. Е, і вони які десь там з ним бавилися, ми не знаємо якогось там квачика, не квачика, якихось там, е, що вони там бавилися, ну, щось бавилися, як були дітьми. І тут, виявляється, він виходить і проповідує, як так, Ну давайте Першу також подивимося, чи міг Ісус проповідувати і чи це було поширено чи ні. Отож, з'ясуємо, чи точніше навіть пригадаємо кілька таких базових речей, що вийти в синагогу і читати могла будь-яка особа чоловічої статі, починаючи від свого повноліття. Ну, Також ті люди, які дивляться регулярно ці проповіді, мої дуже добре знають, що повноліття для єврейського мужчини починалося з, з кількох років? Також пишіть в коментарях. Ну, у нас таке своєрідне і повторення пройденого матеріалу, але також е пізніше люди в записі також коментують, і мені це дуже цікаво читати. Скількох років це було. Будь ласка, напишіть. Е і це відбувалося тобто таке певне втаємничення відбувалося, коли виходив молодий чоловік е виходив і читав, точніше, навіть співав тору. Розсував сувій і співав на радість або на глибоку журбу всіх слухачів, того що співати мали всі, а от слух був точно не всіх. І люди мали стояти і це все діло слухати. Так, будь ласка, пишіть з кількох років повноліття відбувалося в єврейських хлопчиків. Ну, щоб я далі проповідь міг говорити. Бо коли я говорю проповідь, скажімо, до людей, яких бачу, то мені простіше, так? Хтось там якось головою заперечує, там, киває, якось так, і я маю контакт. А з вами можу тільки через коментарі, при тому, що є затримка в трансляції в кілька секунд. Тому це також потрібно враховувати. Потім е, міг також чоловік виходити і не тільки читати. Не Євангеліє, Євангелія ще не було. Ми говоримо про старий заповіт. Алла пише 12. Алла уважно дивиться. Дякую, Алло. Так, повнолітнім мужчинам в євреїв ставав в 12 років, і ми це знаємо також з іншого фрагменту Євангелія, коли Ісус, як 12-літній йшов в Єрусалим. І теж є дуже багато таких стереотипів, коли кажеться, що ось там Ісус, як, -як маленький, в 12 років пішов в Єрусалим. Стоп, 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 стоп. Це в нас зараз вважається, що хлопчику, якщо 35 років, то він маленький. А в євреї вважалося, що якщо хлопчику 12 років, то це вже не хлопчик, а мужчина. І цей мужчина мав обов'язок піти в Пасху на, в Єрусалим на Пасху. І Ісус також ми читаємо, що Він також ходив вже на Пасху. Жінки не мали такого обов'язку. Їм молитися, як кажуть сучасні навіть равіни, не обов'язково, вони вже і так святі. А от чоловікам треба ходити і молитися. і Ісус вже тоді, як повнолітній, 12-літній, ходив і молився. Але з 30 років єврейський мужчина в синагозі міг не тільки читати, але міг також і проповідувати. І тут увага. Це міг робити не тільки потомок роду Леві, це міг робити не тільки священик, бо священики були тільки в Єрусалимському храмі. Вони фактично були не так проповідниками, як різниками. Ну, якщо це казати нашою мовою. Вони складали пожертви, розумієте, там полікті, по коліна крові, все те, що бекало, мекало і так далі. Вони складали ті всі пожертви, спалювали це. Ну, тобто, вся гама почуттів, запахів і кольорів досяжна була. Натомість в синагозі не було жертви, як такої. В синагозі вони сходилися читати Тору і пізніше слухати тлумачення. І тлумачення, тобто читали хлопчики, а пізніше тлумачити могли також вже <кій> ті люди, які вже не є тільки повнолітніми, а які вже досягли віку такої вже зовсім зрілості, дорослості. І коли мужчині було 30 років, він міг тлумачити Тору. Також не будучи раввином. І тут е, Ісус тлумачить, а як читаємо, коли настала субота, Він почав навчати в синагозі, і багато з тих, хто його слухав, дивувалися, кажучи, звідки в нього це. І тут дивіться, можна далі, не хочу ще раз перечитувати, я думаю, що ви добре пам'ятаєте, що ці люди перераховують. Вони не перераховують щось погане, що він втворив. Бо, наприклад, ну, може так бути, що там в когось з нас є такий чи інший там, не знаю, родич чи, можливо, сусід, який би сказав, там, що ось, наприклад, хтось там зробив щось погане. Ну, не знаю, біду якусь зробив собі чи людям. Ну і людям тобі якось тоді якось так ну, ніяково через те, що ось сталася якась там прикрість комусь. Е, людям ніяково про це говорити, ніяково про це згадувати. А тут навпаки щось добре. І вони не дорікають йому, що він зробив щось зле, вони дорікають йому увага, що? що він зробив щось добре. Більше того, вони не приймають цього чогось доброго, бо думають, як так, він робить щось добре, а це ж наш сусід. А я що краще не можу? А я хіба не так само з ним ріс? А чому він може це робити? І тут, звісно, ми з вами повинні дивитися на святе писання в дуже широкому контексті. І сьогоднішнє перше читання, яке говорило про пророка Єзекіїла, згадувало про те, що старозавітніх пророків також не приймали. Бо якщо пророк приходив звідкись, то це. Вже звідкись це вже варто послухати, бо людина прийшла а десь ясне діло завжди краще, ніж у нас. А в нас завжди гірше, а десь завжди краще. І це було у всіх народів і завжди, завжди ці речі повторювалися. Пророків не приймали, і тут Ісуса так само не приймають. І ми дивимося і дивуємося, через що це відбувається. І відбулося це через таку певну закам'янілість їхніх сердець. Вони не могли прийняти, як це цей, якого ми знаємо, може до нас промовити. Як це цей, якого ми знаємо, з яким ми ганяли м'яча, не знаю, там черешні їли, інжир їли, що вони там їли, як діти, певно, що десь там собі там бавилися і так далі. І тепер він навчає, він чудеса робить, він великий чудотворець, Чуєш, теж мені. А він там, о, звідкись, слухайте, скільки в нашій такі українській мові, навіть серед людей, можна почути, що слухай, ти чув про того, то о, слухай. Як там ця, поправте мене, як там її? Оля Коник з Нового Роздолу, да? О, якесь, що вона говорить? ну, якось якось, так, якось, як, це, як це може бути хтось, путній з Нового Роздолу? Я не розумію. А, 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 а та, чуєте, з села приїхала отам, і щось комусь там розказує. Як це може так бути? А то розумієте, не мов би, хтось може, не знаю, там. Щось робити, бути якоюсь не знаю, відомою чи публічною особою, не знаю, чи якимось там лікарем, науковцем, не знаю, актором, монахиною, не будь-ким, тільки якщо він тільки з якогось місця, От з якогось іншого місця вже людина бути не може. Зверніть увагу, скільки багато в цьому такого. Певно, що якоїсь не знаю, озлобленості, не знаю, якоїсь зверхності, що не мов би тільки хтось звідкись може бути, а з іншого боку, з іншого місця вже не може бути. Це дуже несправедливо і буває дуже боляче. І це дуже сильно несправедливо. Наступна річ: в чому полягає ось цей гріх мешканців Назарету, ну і нас з вами, тому що ми ж не про них говоримо, ми про нас з вами говоримо. Проблема полягає в тім, що ми не можемо прийняти, як і ті мешканці Назарету, що Господь Бог може промовити до нас через когось, через когось близького, через когось знайомого. Що якщо Бог промовляє, то він має промовити тільки, от знаєте, от має урочисто бути, не знаю, що там. Тільки на Пасху, раз на рік, Господь Бог. от. Всі вісім читань, псалми, колекти після кожного перед тим співається екзультит, паски святяться і тільки тоді розвертаються небеса, і Господь Бог промовить: Миколо, воістину кажу тобі. А так протягом року Господь Бог не може промовити ніяк. Ні під час молитви, а якщо молитва, то тільки така, знаєте, має бути така молитва, супер-пупер, мають бути, що там, флейта, свічки, скрипочки, не знаю, ще там купа інструментів, ну, не менше 60-80. А так, то Господь Бог не може промовити. А він може промовити як завгодно. Він може промовити через якусь людину, з якою ми спілкуємося. Людина може нам звернути увагу на щось, може нам дорікнути, може звернути увагу на якусь помилку, на якийсь гріх. Може звернути, може. Ми можемо щось побачити для себе і відкрити, навіть переглядаючи якийсь художній фільм, або документальний, або читаючи якусь новину, або дивлячись на якусь подію. Робити для себе якісь висновки, не знаю. Там одне діло, коли ми захоплюємося, коли наша збірна перемагає іншого боку, не дуже сильно тішимося і сумуємо, коли дує, причому в суху дує, і це дуже прикро. Але теж варто собі поставити питання, як до цього підійти. Що якщо ми фанати-фанати, коли наші перемагають, то ми вже перестаємо бути фанатами тоді, коли вони програють, чи як? Тобто ми тільки за успіхами женемося, а насправді вони наші тільки тоді, коли перемагають, чи як? Ну, напевно, не так. І дивіться, гріх мешканців Назарету полягав в тому, що вони задерли високо носа і вважали, що вони вправі вирішувати, коли Бог може промовляти, і коли Бог промовляти не може. Є дуже цікава історія про е, Насредіна. Ну, взагалі цих історій є дуже багато, але це одна з них. І в цій історії чи притчі він торгував яйцями. Ну, така у нього була професія. І приходить до нього якась жінка, тримає руку за спиною і каже, вгадай, що в мене в руці. Він каже, поняття не маю. Ну, дай хоча б яку-небудь підказку. Вона каже: ну, дивися, воно таке кругле, як яйця. Воно таке довге, як яйця. Воно таке широке, як яйця. В нього є шкаралупа. Воно біле, а всередині жовте. Якщо його. Зварити, воно буде твердим, якщо його розбити, воно буде рідким. Що це? Той думав, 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 думав і каже, мені здається, що це якийсь різновид солодощів. Ну на цьому історія закінчується, і ця історія нас вчить про те, що дуже часто ми в житті можемо дуже сильно собі ускладнити і закрутити. Думати, що все набагато складніше, і що Господь Бог може промовити тільки в якихось спеціальних умовах і тільки в якихось спеціальних обставинах. А це не так. Бо Господь Бог він Господь Бог, він може робити те, що вважає за потрібне, і промовити до мене і до тебе, дорогі брати і сестри, може в будь-якій ситуації і через будь-яку можливість. Сьогоднішні герої, чи антигерої, точніше, люди, які не послухали Ісуса, загордилися і вирішили, що якщо вони росли з Ісусом, то Він їм нічого сказати не може. І тому Ісус, як читаємо із Сумом, нічого там не міг зробити. Але читаємо ще про іншу реакцію Ісуса, як Він на це відреагував. Він не сварився, не лаявся, не озлобився на своїх земляків, а читаємо і дивувався їхньому невірству. Він здивувався і засумував. Ось якою має бути наша реакція, коли ми зустрічаємо якесь несприйняття, якесь непорозуміння. Нам потрібно просто-напросто прийняти цей прикрий факт, несильно намагаючись переінакшити інших людей. Хай Господь нам благословить, щоб ми були відкритими на слухання Божого голосу. Амінь.